Перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, цитую, «Забезпечуємо можливість проїзду на автошляхах області». Так, дорожні служби ліквідували ямковість на кількох напрямках у межах Батівської територіальної громади на Берегівщині. Зокрема, провели ямковий ремонт на дорогах загального користування місцевого значення Горонглаб-Соловка-Червоне, Батьово-Баркасово-Яноші та об'їзд станції Батьово. Згідно з даними служби автомобільних доріг у Закарпатській області, до фінансування долучилися громади. У ці дні роботи триває у Холмівській територіальній громаді, на черзі – Дубівська. Інші громади області теж можуть брати приклад, повідомив Мирослав Білецький.